Привіт всім. Вітаю вас на ранковій риболовлі, де ловляться карасики і карпи. Надіюсь сьогодні спіймати когось з них. Приїхав зранку на годинки дві десь. Захмарено. Вітерець холодний, так досить прохолодно. Вітер знову в іншу сторону дує, не в ту, яку зазвичай, коли риба клює, але побачимо, не знаю. Ось я вже приготував такий бутербродик на гачку, надітий черв'ячок. І від гачка йде лісочка, і на лісці надіті кукурудза. Закидаю під той міст. Зацепів, правда, там дуже багато. Але там і риба клює. Ось так. І запускаю якомога нижче вудлище, щоб вітер, коли дув, не дуже розшатував кінчик. Як вище поставити, вітер дує, кінчик шатається. Вони зараз пошатуються, але все одно менше. Ну і вітро, парусність, скажімо так, нитки. Вона ближче до води, більш втоплена в воді теж. Вітер на неї менше впливає. Тому буду старатися всі кінчики так до кінця ближче до води опускати. Ось, перша снасть готова, готую іншу снасть. Вітер задуває трішки, надіюсь, буде чути добре, бо мікрофончик трішки я захистив. Надіюсь, що звук буде чути без шумів. Все, готую я ще одну снасть, донку. Да, донка тут 10 грам. Грузик ковзається по нитці, по шнуру. Інша донечка буде з фіксованим грузиком. І від грузика вже буде йти поводок з гачком. Інша снасть зроблена ось так. Просто шнур. До шнура йде застібка. На застібці тут надітий грузик 10 грам. І зразу поводочок з гачком. Тут є такі трубочки. Я надіваю цю трубочку, надіваю на поводочок, на застібку. І вона гарно фіксує мені цей грузик. Він не бовтається і не запутується. Ось так. Поводочок дуже коротенький. Гачок тут вже солідний такий. На короба реально. Якраз минулого разу я на нього зловив короба. Так само надіваю на нього черв'ячка. Це великий гачок, зручно надівати великі черв'яки. І на цей кусочок ліски надіваю кукурузку. Кукурузку зробив така проста приспособа з гачечком. Просто з гачечок чіпляю петлю і зверху вже надіваю, проколюю, надіваю кукурузку і протягую її на самий низ. Кукурузка вже така вже дуже не свіжа. Вже, мабуть, днів 5, десь 4 точно відкрита їздить в машині. Свіжішої, мабуть, немає. Тому така вже, не знаю, підбрудивша, підкисша, не знаю, як це
сказати, не куштував її, але запах в неї такий вже не дуже. Практика показує. Ось, три штучки помістилося. Практика показує, що Айка і на таку кукурузу клює. Не знаю. Чи то безвихідність неї така, чи це подобається їй така. Ось туди трошки заблизько. Дві снасті закинуті, дві донечки. Так, хтось є. Хтось є, якийсь красавчик. Хтось є. Ай-яй-яй-яй. Зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Зійшов. Хтось був і зійшов. Блін, обідно. Ладно, хтось не дуже великий, але такий нормальний. Нормальненький. Я думаю, що це швидше всього карасик був. Нічого. Зараз ми зарядимо ще раз. Надінемо кукурузку ще раз і закинемо. Насадив знову кукурузку до черв'ячка. І треба тепер проти вітру знову закинути на потрібне місце. О, закинув, супер. Там якраз зацепів повно. Надіюсь, що все буде добре. Щось набіло слабенько, не хоче клювати. Так, ось і приконка з минулого разу. Коли я намочив, так я її не викидав. Ну, зараз піду так підкормлю. Але сюди трішки ще кукурузи. Не бачимо нового відео. Це кукурузна каша, звичайно. Я її залив просто водою. Вона в мене сутки десь стояла, набухла. Сьогодні додав ароматизатор ванілі з топленим маслом. Зараз буду просто кидати, сюди підкормлювати. Зараз порозганяю всю рибу. На поплавочок карасик. Я не очікував. Просто думаю, дай вийму, щось водить. Невеличкий такий, але приємно. Клас. За карасиками якраз я приїхав. Ну, тобто порибалити. Клас. Красавчик. Поплив. Приємний такий карасямбик. Ось. Це ми тут черв'ячок. Тут черв'ячка. Він кукурузку просто надів. Ось так. Все.
Летаем. Карасики, супер. Вже розловився. Один зійшов, не знаю, що все, теж карасик. Може й самик. Антоночко, все, підкормив. Тепер треба трошки, щоб часу пройшло. Трошечки там поналякого риба. Да, це називається підкормив. Розлякав там всю рибу. Тепер нічого не клює. Так і думав, що, блін, не треба було мені там кидати нічого. Вся риба звідти повтікала, швидше всього. Ого, там щось люпається. Тепер треба чекати багато часу, поки вона припливе назад. Поки вона вернеться. Чи в чому причина, не знаю. Клюв закінчився. Хтось є, блін, думав, що нема нікого. Ого, це хто такий? Це хто такий? Щука. Судак. Судак. Вау. Судаків я ще не ловив. Це як він так попався мені? Судаків я ще не ловив. Ого, я й не знав, що тут судаки є. Я не знаю, що тут судачила є. Такі здорові. Охрініть. Я в шоці. Вкотре мене дивує ця водойма. Вкотре мене дивує ця водойма. Не було нікого. Ніби як я тягнув. Щось потягнуло, подергало, потім тягну, нічого не відчувається. Потім такий, блін, хлюпа. Я в шоці. Я кидав тут, блін. Я кидав тут. Блечні. Ще мені запутало, блін. Тут другу. Снасть. Я кидав тут блечні. Нуль. Нуль реакції, вообще ніхто нічого. Блін, ще запутало мені. Я в шоці. Оце прикол, звісно. Кого-кого. Ладно, потім. Судачило такого здорового, де вообще судака тут очікував. Це мій трофейний судак. Взагалі судаків в своєму житті тільки один раз ловив. Трошки меншого, десь ось такого. А це прям нічого. Такі клики, блін. Нехилі. Так, дай-ка мені відцепом мою приманочку. Не знаю, на що ти повівся. Ось така пащіка в нього. Офігеть. Це ж судак, це ж не берш. Знаєш, бершик є. Ух ти ж, блін. Це ж судачило. Просто жесть. Оце красавчик. Оце ти монстр. Це ти мені дав. Блін, який ти моцний. Оце красень. Офігеть. Оце так. Чекай, чекай, блін. Оце, блін, монстр. 44-й розмір. Один, два. Два з плюсом. 44-х розміра, блін. Офігеть. Оце судачило. Оце судачило. Не знаю, на що він повівся. На кукурудзу, блін, з черв'яком. Чи там хтось плив за приманкою, чи хтось взяв невеликий. Я витягував, не відчувалось нікого. Але ще немає в роті нікого. Оце монстр. Клас, просто клас. Офігеть.
Тебе зловити, звісно, це велика удача. Спіймати би тут такого здорового горбача, ніж такого здорового зубастика. Просто клас. Я в шоці. Я в шоці, блін. Да, порадував ти мене. Дуже, дуже порадував. Да, мені кайфанути. Кілограмів 8 точно є. Блін, рука ось так на витягнуту руку втомилася вже тримати. Що ж, будемо тебе відпускати тоді. Красавця такого. Просто в шоці. Просто неймовірно. Тепер я знаю, що тут ще судаки є. Чесно, не знав, що тут судаки є. Кожний раз мене це водойма дивує. Тут сама, звичайно, здорового зловлю. Ну, як здорового? Не дуже, але... Це судак, блін. Кого судака точно не очікував. Жереха, да, тут зловив ще маленького. Невеликого. Точно так само тягнув і на пустий гачок десь клюнув. Що це в нього тут ззаді? Стікає. Давай, красень. Будеш плести чи ні? Подихав трохи. Ну ти монстряк. Дивись, який ти монстр. Просто монстр. Реально, це мій трофейний судак. Другий в житті, який я ловив. Ну ти мені подарував задоволення. Кайфанув я, звісно, неочікувано. Неочікувано кайфанув. Не очікував тебе тут спіймати. Ну що, давай, будеш плести, ні? Давай вже відходь. Все, поплив. Пішов. Все, я зібрався. Це така була ранкова риболовля. Дуже, дуже, скажімо так, несподіваним результатом. Були декілька клювань таких файних. Декілька вдалося реалізувати, як було видно. Ще й судака, що я не очікував. І в цілому за 2 часи, я вважаю, риболовля вдалася. І вирішив спробувати надіти ось на цей скользящий грузик ще рибку покидати. Чую, щось там хлюпає далеко. Якщо судак непонятно на що там відреагував, хочу спробувати. Блін, з рибкою протягнути. Блін, вже зацеп якийсь є. Так, це зацеп. Блін. Скільки там вже зацепів в мене. Це називається. Вирішив покидати з рибкою. Так, вдалося відцепити, але відцепився вже без хвостика. Тому втягнув нового віброхвостика. Знову закидаю. В тому ж самому місці. Ох ти ж, блін. Що ж, покидаю виброхвостика за мостом і тут. Одні за себе нічого немає. Все, буду їхати. Наразі всім щасливо. До наступного відео.